Моя суперсила – це гарно малювати та ліпити. І ще я вмію гарно співати та грати на фортепіано. А більше розкажу про свої фігурки із повітряного пластиліну. Це лише частина моїх робіт. Вдома є ще половина фігурок. Я цим займаюся із 5 років. Я їх робила сама. Деякі фігурки я шукала в інтернеті. Наприклад, Стіч, Ведмедик, Гаррі Поттер, Восьминіжка. Я хочу зробити із повітряного пластиліну великий будиночок із поличками, щоб помістити туди всіх цих героїв із повітряного пластиліну. І ще мені подобається деякі фігурки із повітряного пластиліну дарувати своїй вчительці Наталі Михайлівні. І ці фігурки, вони вже не поміщаються у неї на поличках. А ще моя суперсила, яку вважають мої друзі, це їх розсмішити, щоб кожен із них засміявся. Моя суперсила – це моя сім'я. Вона завжди в усьому підтримує, підказує, де треба. І я за це їм дуже вдячна. А ще моя сім'я вважає, що моя впевненість – теж є моя сила. Вона допомагає мені бути впевнена в собі, досягати своїх мрій і бути гарною в навчанні. Спочатку я читала по складах, потім вже почала багато сторінок читати, а тепер я записалась в цю бібліотеку, щоб багато читати. Моя суперсила – це комунікабельність. Я люблю спілкуватися з однолітками, друзями і дорослими. Це дає мені відкрити нове, щось нове. В сучасному світі треба бути дуже комунікабельним, тому що можна домовитись про будь-яку справу з людиною або вирішити будь-яку проблему. Я розвиваю свою суперсилу, я багато читаю, дивлюся різні відео, програми і більше знайомлюсь з людьми. І це дає мені бути ненудним. Спілкування з людьми мені дає впевненість, незалежність. Моя суперсила ще – це посмішка. Коли я посміхаюся, то всі люди йдуть до мене на контакт. Моя суперсила – перетворюватись на різних героїв. В цьому мені допомагають теж і танці. Я можу перетворюватись на хамелеона, змію, лисичку та навіть на ангела. Я дуже гарно граю театральні сценки і мені це дуже сильно подобається. Моя суперсила – це читання. Я дуже чітко та гарно вмію читати. Наприкінці 3 класу мені дали диплом швидко читати, а на початку 1 класу я прочитав саму товсту і велику книгу. Там було 360 сторінок. Вона була казки братів Грім, а за 1 хвилину я читаю 150 слів. За це літо я прочитав 13 книжок. Моя суперсила – це займатися повітряною акробатикою. Я вже займаюся повітряною акробатикою на 1 рік і вже була на змаганнях, там, де отримала 1 місце. Я туди ходжу, бо там гарний вчитель, і там мені дуже цікаво. Там в кожного є свій гамак. У мене вже там навіть є друзі, з якими я змагалася на змаганнях. На перший погляд, цей спорт дуже легкий, і ним можна зразу навчитися ним займатися. І зразу виграти 1 місце. Але це не так. Там треба багато уваги та багато тренуватися. Мати баланс, гнучкість та витриманість. Також я дуже багато читаю. За хвилину я можу прочитати 224 слова. І за це, і за те, що я дуже багато читаю, я отримала 1 місце і грамоту. І тепер я читаю найшвидше в класі.
Також я можу дуже легко знайти собі друзів любої вікової категорії. Я привертаю до себе багато уваги. І тим часом багато дітей хочуть зі мною дружити. В мене тепер є багато друзів. Моя суперсила – це я люблю читати, і тому я записався в цю бібліотеку. І я майже найшвидше читаю в класі. Я потім знання з книжок використовую в житті. І я вмію дуже легко подружитися, і у мене в класі дуже багато друзів.